Вже через тиждень рух на вулиці Збаразькій відновлять. Ремонт цієї ділянки дороги розпочали ще в середині червня. Зараз там тривають останні підготування для того, щоб почати стелити асфальт. 16 червня почали знімати бруківку на вулиці Збаразькій та готувати цю ділянку дороги до асфальтування. Майже через два місяці роботи комунальним службам Тернополя вдалося вийти на фінішну пряму. Зроблена основа щебня білого і частково положено чорний щебінь. Ще залишилось положити асфальтобетон. І дорога буде готова до проїзду. Роботи на вулиці Збаразькій залишилось не так вже й багато. Там вже облаштовують зупинки громадського транспорту та готуються стелити перший шар асфальту. Ми йдемо, в принципі, майже по графіку. Невеличкі ставання вийшло через те, що були затримки з фінансуванням. Але вже сьогодні готуються, бачите, роботи для армування, облаштування під'їзної шляху для зупинки громадського транспорту. З іншого боку, там, де зупинка на схилі, вона робиться з бруківки, яка раніше знімалася. Плануємо, що не пізніше четверга поставити вже нижній шар асфальту. Якщо погода нас не підведе, тоді на понеділок можна розраховувати вже на верхній шар асфальту і наступного тижня, в принципі, відкрити рух по вулиці Збаразькій. Окрім проїжджої частини, на Збаразькій ремонтують і пішохідну. Ходити оновленими тротуарами тернополяни зможуть вже на День міста, зазначив Сергій Надал. Загалом на капітальний ремонт Збаразької планували витратити 6 мільйонів 300 тисяч гривень. Проте частину коштів вдасться зекономити, каже міський голова, бо матеріали придбали дешевше, ніж сподівалися.